Вінницькі спортсмени з обмеженими фізичними можливостями вибороли арсенал нагород на спортивних змаганнях різного ґатунку – міських, обласних, всеукраїнських та світових. Із перемогою спортсменів сьогодні вітав керуючий справами виконавчого комітету міської ради Сергій Чорнолуцький та голова комітету з питань фізичної культури та спорту Сергій Краєвський. Подробиці далі у матеріалі. Ось вони, переможці спортивних змагань міських, обласних, всеукраїнських та світових. Кожен з цих людей впродовж року здобував перемогу у різних видах спорту. Хто з легкої атлетики, дехто з дзюдо. Це Дмитро Мариненко, викладач з шашок дитячо-спортивної школи номер 6. Зараз ви бачите, як його вітають за досягнення у спорті. Мета свого мого життя втілилася, що я стався вже чемпіоном світу шашок серед ветеранів, але став. Хоча я в 17 років почав займатися шашками. Ще мої вихованці чудово виступали на чемпіонатах світу Європи. Шкатула – один із чемпіон світу серед юнаків. Гірос Ярослав – призер чемпіонату Європи серед теж дітей до 13 років. Ну і інші гідно представляли, захищали Вінниччину на обласних, на українських і міжнародних змаганнях. А це концерт для переможців. Його підготували вихованці Палацу дітей та юнацтва та дитячо-спортивної школи номер 1. Сьогодні за дорученням Вінницького міського голови буде нагородження почесними грамотами 36 спортсменів, які своїми здобутками прославляють наше місто і показують навіть нам, здоровим людям, як треба жити і як спорт формує особистість. Людей, які не хочуть просто жити, скажімо, скажімо, хочуть щось здобутися, реалізуватися в цьому житті, чогось добитися, то їм потрібно, їх потрібно відмічати, їх потрібно якось виділяти, заохочувати. Олена Гук, Ігор Клімчук, телеканал «Віта».